Тиберій Йонаш – керівник художньої школи, де займається близько 60 дітей, розповідає, що такі виставки мотивують його вихованців розвиватися. У Дніпрі ця виставка вперше, але роботи вже демонструвалися у інших українських містах. Це для мене дуже важлива подія, що нашу школу і у Дніпрі теж виставку нашої роботи можуть подивитися. Уже кілька виставків у нас було, це не перший, не другий, це вже від 17-го року, ми кожен рік робимо по дві виставки у році. Тетяна Антохіна говорить, що потрапила до виставки випадково. Поразилась цією красотою. Мой прадід – циган. И, наверное, меня сюда привел зов крови, скорее всего, так и есть. И я в восторге от ярких красок. Найбільше, каже Тетяна, її вразила картина, на якій зображена дівчина з гітарою. Проникновенный взгляд, который смотрит непосредственно в глубину твоей души и достает все изнутри и ты чувствуешь свободу, которая где-то в глубине тебя спрятана, и ее взгляд, он будоражит и заставляет дальше жить. Співробітник музею Дмитро Романчук розповідає, до виставки готувались близько 2 тижнів. Доповнили експозицію виданнями ромської тематики, які надала бібліотека імені Світлова. З точки зору музею, музейництва, да, ромська тематика досить складна, тому що у нас дуже мало експонатів і нема чим показувати її, але от та частинка, невелика експозиція, яка у нас є, це, власне, ну, скажімо так, мій родинний архів. Голова Національного культурного товариства Романок Хам Любов Власова каже, любить і українську, і ромську культури, тому вважає за необхідне плекати їх та ділитися із іншими. Та наша культура нас об'єднує. От всі наші культури, любую культуру, любої нації потрібно вважати. Якщо не будеш вважати культуру другого народу, твою культуру ніхто не зауважає. Виставка працюватиме ще 2 тижні. За словами Дмитра Романчука, вхід на неї безкоштовний. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.